Все це пережити, щоб не скам'яніла в нас душа. Ой, поможи нам, Боже, все це пережити, щоб не скам'яніла в нас душа. Поможи нам, Боже, війну зупинити. Поможи нам, Боже, мир дай на землі, щоб повернулись до рідної хати діти й онуки і всі живі. Щоб повернулись до рідної хати діти й онуки і всі живі. Це звідерцю, що все пане сюди, так? Доле нещаслива, олі-олі ту силу, до кого на старість прихили. Синочки ненькі, верніться доненьки, і бо за вами серденько молиді. Синочки ненькі, верніться доненьки, бо за вами серденько болить. Знов на Україні весна розквітає, знов птахи вертають до гнізда. Знову на калині соловей співає, тільки в мами котиться сльоза. Знову на калині соловей співає, тільки в мами котиться сльоза. Дай Боже, би ніколи ні в кого сльози себе не котили, аби лиш від сміху болі. Васильівна. Василь, давай мені пакет найкосу.